я відчула важливість того, що потрібно говорити чітко, точно, влучно, відповідаючи на задану тему. Хмельничанка Антоніна Віговська – учасниця школи дебатера. У заході участь бере вперше. Каже, долучилась через бажання опанувати ораторське мистецтво. Дуже часто ми, коли конфліктуємо чи дебатуємо з кимось, намагаємось дебатувати, ми не чуємо, що людина каже, ми чуємо тільки себе, і ми дебатуємо і конфліктуємо самі з собою, тому що ми відстоюємо якусь свою позицію, не чуючи супротивника. От коли навчитись чути, про що йде мова, тоді набагато легше буде досягти порозуміння. Розвивати інтелектуальний потенціал та спонукати до саморозвитку – так про дебати каже тренер та суддя школи дебатера Ростислав Барабаш. Дебатами займатися дуже просто, насправді потрібно тільки мати бажання, ручки і листочок. У дебатній грі є поділ на дві лінії, пояснює Ростислав Барабаш. Це уряд та опозиція. Учасникам оголошується тема дебатів та час, за який вони можуть підготуватись до виступу. Оголошується резолюція на будь-яку з тем, тобто це може бути соціальна сфера, це може бути політична сфера, геополітична, економічна, тобто максимально великий, широкий спектр будь-яких тем, які існують в сучасному світі. Відповідно, учасники методом жеребкування поділяється на уряд опозиції, і одна лінія захищає ту чи іншу позицію, інша лінія проти неї виступає. Школа дебатера у Хмельницькому відбулась вперше, тривала 2 дні. Спершу пояснювали теорію, потім перейшли до практики. За словами співорганізатора заходу Юлії Мазур, бажання взяти участь у дебатній грі виявили 15 хмельничан. Це і студенти, і психологи, і вже люди з досвідом життєвим, і взагалі молоді люди. Тому що дебати – це гра, яка об'єднує різних людей, немає ніяких ні вікових, ні професійних, взагалі ніяких обмежень. Просто бажання розвиватися, дебатувати і взагалі правильно це робити. Наступна школа дебатера відкриється восени. Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.